Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. Мітинг під умовною назвою «Дерева не стовпи» відбувся у Кропивницькому днями під стінами міської ради. Ініціювали його члени коаліції громадських організацій «Рада експертів». Коаліція об'єднує, до речі, 30 громадських організацій з Кіровоградської області. Зібралися учасники акції перед початком сесії міської ради Кропивницького. У руках тримали плакати з написами «Вимагаємо мораторій на обрізку дерев». Що ви робили з парком Перемоги? Та попри все, депутати міської ради Кропивницького не підтримали проєкт рішення заборонити омолоджувальну обрізку дерев. Чому? З'ясуємо зараз у темі дня. Проєкт рішення заборонити омолоджувальну обрізку дерев на 2 роки в Кропивницькому на голосування виніс депутат Олександр Цертій. За його словами, розпорядження міського голови про заборону обрізки розповсюджується лише на комунальні служби міста. Жодних перешкод воно не створює. Навпаки, воно дозволяє зробити гарантованим 100% цей процес заборони. Вже ніхто не може сказати, що розпорядження міського голови, принаймні приватна якась структура, мене не стосується, тому що він не може регулювати ці питання. Є рішення міської ради, яке розповсюджується, в тому числі на підприємства всіх форм власності. Це дуже важливо усвідомити, що ми забороняємо не лише нашим комунальним підприємствам омолоджувальну обрізку, а всім підприємствам всіх форм власності, які працюють в нашому місті і виконують ці роботи. Не підтримано, Олександр Миколаївич. Включіть по фракціям, будь ласка. За 14, проти 0, утрималось 5, не голосувало 13. Таке рішення не набрало необхідної кількості голосів. Депутат Олег Краснокутський каже, не голосував. Є розпорядження міського голови, так? Яке носить практичний зміст. Затвердженим складом робочої групи, до якої в тому числі включені і ті активісти, які приймали участь в розробці цього рішення. Так, я вважаю, цього достатньо і воно буде працювати. Надія Паливода, розпорядження міського голови, увійшла до робочої групи, яка буде контролювати омолоджувальну обрізку дерев у місті. Тут, бачите, не підтримали, ми, звичайно, передбачали такий розвиток подій, але, на щастя, от ми маємо позицію міського голови, раніше озвучену, що робоча група буде створена, ця група буде працювати, ми туди входимо. Зі слів Андрія Райковича, розпорядження заборонити омолоджувальну обрізку дерев до кінця року він підпише завтра. Ну, отже, чому не підтримали мораторій на обрізку дерев, говоримо із моїми гостями. Катерина Шамардіна, депутатка міської ради Кропивницького. Добрий вечір. Добрий вечір. І Надія Паливода, одна із ініціаторок мітингу перед міськрадою, представляє громадську організацію «Озеленення Кропивницьке». Добрий вечір вам. Добрий вечір. Пікантність ситуації на сесії – це результати голосування. Всім знаємо, результати відкриті, про те, що, наприклад, і пан Краснокутський, і ви, Катерина, не голосували за це рішення. Тобто немає голосу ні за, ні проти. Ви можете пояснити, чому ви це зробили? Ну, взагалі, за голосуванням у нас в той день вийшов, можна сказати, збій саме на цьому проєкті рішень. Ну, в той день система Рада працювала зі збіями, там у нас вимикались монітори, куди виводились результати голосування. Там ми робили паузи по декілька хвилин для того, щоб перезапускати систему. І от саме на цьому проєкті рішення, в тому числі, система не спрацювала, і мій голос не було зараховано, я голосувала за. Я знаю, що ще декілька депутатів, які також підтримували це рішення, але в системі було видно, що депутат не голосував. Протестів, тим не менше, не було, адже питання для активістів було надпринциповим. Ну, дивіться, результати голосування не виводились на екрани. Тобто навіть ми не могли побачити, що наш голос хто не було врахований. Так. Угу. Надія, все ж таки, чому ні? Принципове питання, і могли б сказати, давайте перенесемо на наступну сесію, давайте переголосуємо ще раз. Ну, тут пані Катерина правильно каже, що ми тільки ввечері фактично дізналися, як там, бо монітори не працювали. Можливо, там буде сенс його справді винести повторний раз. Я, наскільки знаю, це можна, ну, якось передбачено, можна винести ще раз, якщо справді збій в системі. Але суть в тому, що, в принципі, в нас на сьогоднішній день є рішення розпорядження.
міського голови, воно стосується теж безпосередньо цієї проблеми. Тут просто, скажімо так, з два підходи до цього рішення. І вони наклалися один на один. З одного боку, звісно, це воно показало позицію депутатів щодо проблеми, і нам би дуже хотілося бачити їхню підтримку. Але ж бачите, як виходить, що електронне голосування, результати електронного голосування показують, що депутатка Шамардіна не голосувала. Насправді, я так розумію, що можна було почекувати голос «за». Можливо, справді буде переголосовано, і я б дуже цього хотіла, коли буде наступна сесія, справді, щоб ще раз переголосували. Навіть якщо воно не вплине на остаточне, результат. Просто позиція. Так, позиція депутатів. Це, справді важливо для громади. Ми ж вибираємо все-таки цих депутатів. Надія правильно сказала, що два різних було підходи, але результат, мета одна і та й сама, тобто це створення робочої групи, яка буде робити все для того, щоб якось нормувати процес обрізки, щоб він був правильно відбувався, щоб дерева обрізались так, як це вказано в правилах утримання зелених насаджень. Тобто, якщо вже навіть проєкт рішення буде виноситись, то він, на мою думку, має звучати вже по-іншому, тому що в ньому, в тексті проєкту рішення є міському голові видати розпорядження про створення робочої групи. Вже таке є розпорядження, робоча група вже створена. Тобто сам текст цього проєкту рішення треба буде доопрацьовувати. Можливо, щоб він звучав після того, як в 2020 році не буде прийнято документи, які унормовують обрізку дерев, то продовжити мораторій. Можливо, треба якось змінити текст, тому що і текст, і розпорядження, вони дублюють один одного. І тому, я думаю, що і деякі депутати, ми бачили, Олег Краснокутський про це казав, вони не голосували за мораторій, тому що вже є розпорядження міського голови. Воно вже і підписано, і оприлюднено на сайті міської ради. А в цьому голосуванні, в цьому питанні немає жодної політики. Нагадаю, ми сьогодні обговорюємо голосування депутатське міської ради депутатів Кропивницького про заборону омолоджувальної обрізки дерев. Так ось, політики тут немає, ми маємо докази цьому. Давайте подивимось на результати цього електронного голосування. Там поіменно вказано, хто і як голосував. Наприклад, якщо Катерина Шамардіна не голосувала, але справді говорить, що її голос не зарахований, то, наприклад, маємо інші дані по інших депутатах. Для прикладу, депутат Церті, який виносив цю постанову, проєкт постанови, проголосував «за», але поруч з ним проголосував «за» і секретар міської ради Андрій Табалов, вони сьогодні є політичними суперниками, але в цьому контексті вони проголосували одноголосно. Тому однозначно знімаємо питання щодо політичної складової. Давайте по суті того, що сказав Церті на сесії міськради, ми це вчули в сюжеті. Чому мораторій? Чому сесія міськради має проголосувати? Тому що це гарантовано не дасть можливості обрізати. Це якось прописано в якихось правилах, що сесія міськради постановляє і будь-яке підприємство, в тому числі приватної власності, має дослухатись. Мені щось здається, що навіть розпорядження міського голови також мають виконувати всі. Розумієте, тут в чому нюанс? Так, розпорядження міського голови стосується комунальних підприємств, які підпорядковані міській раді, там ЖКХ і так далі. Приватні можуть сказати, ой, ні, ми там приватні, ми що хочемо, те й робимо. Ні, насправді. Вони можуть що хотіти, те й робити лише на приватних домогосподарствах, де там, хтось замовив, от мені зробіть там що завгодно з цього дерева. А там, де це землі комунальної власності, це наші вулиці, алеї, в тому числі обмеженого доступу, як от в школах, подвір'я шкіл, лікарень. Це теж комунальна власність, і там поширюється так само оця дія цього розпорядження, виданого міською радою, бо це ж підпорядкування міської ради фактично. Навіть якщо роботи там може виконувати приватна фірма, то все одно замовником цих робіт виступає міська рада. Тобто, якщо є розпорядження міського голови, то він може бути. І самі дерева – це комунальне майно. Так, це наше з вами майно. Вони не зможуть бути замовниками. Є така ще позиція, що рішення міської ради не може бути відмінене або ж протестоване, я не знаю, в суді. Є просторога того, що ви зараз, ви депутати, ухвалюєте, і все. А далі вже зворотнього шляху немає, але ж у нас справді може виникнути ситуація, Надія, що той же парк Перемоги. Омолоджувальну обрізку, якщо правильно робити, то треба. А ось цей мораторій нам заборонить. А у нас великий контракт, нагадаю, там
до 40 мільйонів гривень реконструкція парку Перемоги. Угу. Тут є в цьому складність? Давайте краще от підемо шляхом розпорядження поки що, аби мали можливість варіювати подальше рішення, якось змінювати їх. Я думаю, що якщо казати про парк Перемоги, там замовником є головне управління житлового господарства. Тобто вже воно діє, це розпорядження на управління, і я думаю, що вже саме роботи по обрізуванню вже не будуть виконуватись. Угу. Можна. Тут, дивіться, нам, мабуть, потрібно уточнити термін омолоджувальна обрізка, бо ми з неї почали, можливо, широке коло глядачів, вони не зовсім якби в темі, про що йдеться. Тут, я сподіваюся, буде видно, спеціально такий великий плакат взяла. Це парк Перемоги наш нещасний, де от сказали ці працівники Єлізавети, які виконують роботу, що це формувальна обрізка. Насправді, воно не те, що формувальна, воно це взагалі ніяка. Це те саме омолодження. Знаєте, оці стовпи нещасні, які в нас, ось як, наприклад, добре видно, да? З цього боку, бачите, от залишаються стовпи від дерев, і воно фактично призводить потім до їх загибелі. Зразу покажу, поки ви камеру тримаєте. Ось ці дерева по Єгорова, зараз із них немає ні одного. Хоча тут одне одразу всохло, одне через 2 роки, тут воно ще зелене, а зараз там просто пеньки. Тобто це оця сама обрізка до стовпа, так би мовити, яка в більшості випадків вона взагалі не потрібна. Дереву це щось таке, я не знаю, як воно виникло в нас. Навіть в правилах тих самих утримання зелених насаджень прописано, що да, існує така омолоджувальна обрізка. Але в чому її суть? В тому, що ми намагаємося омолодити старе дерево. І вона проводиться за 3 роки. Там. Старе дерево. Старе це ключовий термін. Вже там верхівка почала всихати. Я не бачу, що тут старі дерева. Звісно, я не це знаю, ж молоді клени. Тим більше це як в парку, вони за відсутності великої кількості світла, вони так тягнуться вгору і от оцю всю зняли крону і остались стовпчики. А взагалі омолоджувальна проводиться за 3 роки і щоразу знімається не більше як 1/3 частина гілок. Тобто раз 1/3 частину ми зрізали, трохи дерево там щось відпускає. Надія, гаразд. Ось давайте тепер до комісії, вірніше до робочої групи, яку створило розпорядження міського голови. Я так розумію, що для того, щоб зняти всі інсинуації навколо, що таке омолоджувальна обрізка, чи зняли ви третину гілки, відтяли, чи одразу всю, і це буде вже під стовбур. Для того треба фіксувати початок робіт, кінець, фінальну частину робіт. Тобто і тоді буде зрозуміло, яка це обрізка, і питання, хто це робить. Що ви очікуєте від роботи цієї робочої групи? Що вона має прописати? Які положення врахувати? Це просто колегіальний орган. Які рішення вона продукуватиме? Ініціатором створення саме робочої групи також виступала я своїм депутатським зверненням. Просила створити цю робочу групу міського голови, включити туди депутатів міської ради, спеціалістів управлінь, а також екологів та дендрологів, які професійно займаються зеленими насадженнями. Я, в принципі, хотіла, щоб були прийняті або якісь правила окремі, правила для обрізки дерев, для формування крони і так далі, або внести зміни вже існуючі правила благоустрою. Я знаю, що зараз правила благоустрою розробляються нові, нова редакція, і можна було б там розділ утримання зелених насаджень прописати окремо. Можливо, ще робоча група могла б внести якісь правки до документів, наприклад, типовий договір, який заключають з організацією, яка буде проводити обрізування. Можливо, там прописати якісь конкретні пункти. Тобто робоча група буде тільки починати роботу. Я думаю, що і спеціалісти, які будуть туди включені, які займаються професійно зеленими насадженнями, деревами, вони зможуть підказати, що треба для того, щоб надалі обрізування було все ж таки більш-менш професійним. Тут ми з колегами радилися теж щодо цього. Вони теж якби розуміють, що це має бути чіткий план, от що ми хочемо від цієї робочої групи. Я, наскільки пам'ятаю, там є також такі пункти, що сама, наприклад, робота по обрізці дерев, вона має контролюватися тими ж акт, знаєте, прийому здачі робіт, як оце, він має затверджуватися тими ж спеціалістами, екологами, дендрологами. Тобто людина підійшла на платній основі, не так, що її там зробити. Тобто контролювати, просто підійшла, сказала,
нормально обрізано. І все. Ця фірма отримує там кошти, виділення на цю обрізку і так далі. Тобто якось таким чином змінити цю роботу, щоб вона виконувалася заздалегідь, якби професійно. Ну, люди були зацікавлені. Ну, врахуванням того, того моменту, що фірма може не отримати грошей за виконану роботу. Так, якщо вона щось там як-небудь і дров набрала, і поїхала, то, знаєте, це теж треба якось притягувати до відповідальності, а в тому числі не заплатити їм кошти з бюджету за цю варварську роботу, якщо вони її зробили погано. А мораторій голова вже підписав чи розпорядження. Так. Воно діятиме до кінця 2019 року. Це означає, що ваша робоча група працюватиме, ну, що називається, на майбутнє. На 20-й рік, можливо, пізніше. Тобто, коли буде практичний ефект від вашої діяльності. Тобто, ми тепер можемо сказати все? Те, що робилось у парку Перемоги, більше не повториться. Те, що робилось там по всьому місту, в окремі ділянки, окремі дерева, не повториться. Але це буде вже, ну, трошки пізніше. От у нас сьогодні мораторій вже почав діяти, все. Ніхто нічого не обрізає. Ну, по-перше, вже і сезон такий, що вже просто обрізка не може виконуватися. Вона може виконуватися тільки, якщо дерево аварійне, тобто суха гілка. Навіть аварійне. Правила утримання про це кажуть, що санітарне обрізування воно виконується тоді, коли дерево зелене, коли видно, що там листя, а там гілка жива, суха. Тобто суха. Таке обрізування може виконуватись, а формувальне, омолоджувальне вже ні. Ну, а наперед, ну, тобто комісія зараз не, ну, ваш сенс да, вашої ну, роботи. Восени, згідно розпорядження, вже не може виконуватись обрізування. Ага. Хоча правила благоустрою кажуть, що восени правила утримання зелених насаджень дають можливість виконувати обрізку до початку вегетаційного періоду і після. Тобто це початок весни або кінець осени і зима. Ну, ага. Щодо розпорядження, то ми бачимо там. Такої обрізки не буде. Як міський голова сказав, тобто, коли вона почнеться десь там з нового року, скажімо так, ну, на лютий припадає часто, це на березень, то, за словами Андрія Павловича, будуть залучені фахівці, спеціалісти. Знову ж, чи це будуть члени цієї робочої групи, чи навіть можливий варіант, що викличемо десь із Уманського садового цього ж університету. Я гадаю, у нас є такі експерти, вони були у темі дня, до речі. Навіть міський голова говорив, що з інших міст позвемо. Ну, гаразд, якщо навіть не проти, абсолютно. Комісія, як гадаєте, робоча група, перепрошую, працюватиме на постійній основі? Чи ви випрацюєте ці правила раз і назавжди? Я це питання з підтекстом одразу кажу. Тому що у нас є правила благоустрою, де прописана обрізка дерев. Виявляється, що вона не працює. Ці правила... Вони, ну, абсолютно нікому не потрібні. Можна я їй скажу? Знаєте, чому в них проблема? Вони справді дуже якісь розмиті. Це вам скаже будь-хто, хто в них намагався розібратися. От якби їх взяти і трошки викинути зайве, і от чітко, знаєте, по пунктах перше, друге, третє, от щоб було зрозуміло це і вам, і нам, і працівникам з бензопилкою, які от прочитали, отак можна, так не можна, все, робимо отак. Зробити їх більш чіткими, скажімо. Ті правила, що зараз діють... Ну, правила утримання зелених насаджень, які діють з 2006 року, вони, ну, як сказала Надія, розмиті навіть тому, що там немає просто візуальної частини. Там, ну, тільки текстова частина, от як має обрізатись дерево. Да. А от навіть якихось візуалізацій, да, для того, щоб було це явно ви натякаєте, видно, що то, можливо, спеціалісти, які правила будуть... Правила будуть настільки сучасними і зручними для користування, що там навіть буде і візуалізація. Ну, а чому ні? Та, звісно, чому ні? Хороша ідея, до речі, ложимо вас на слові. Картинками. Так, далі. Отже, сьогодні проблема з мораторієм у нас вичерпана. Ви вважаєте, що ви добились своєї мети, попри те, що як такого мораторію не існує. Тобто у вас, ви яким чином? Не існує рішення міської ради, і існує розпорядження, так, розпорядження міського голови. Да, тобто не суть принципово, хто тут головний, чи це називається? Ну, скажімо так, для нас це дуже суттєвий аргумент. Ми, коли сваримося там з якимись комунальниками чи обрізальниками, ми можемо підійти і сказати, а ось вам розпорядження міського голови, бачите, що ви? Ну, тобто це серйозний аргумент. І він, я ж кажу, розповсюджується і на приватні, і на комунальні підприємства, якщо вони працюють на наших вулицях, тому це хороша річ, і нею можна користуватися в якихось гострих ситуаціях, якщо вони виникнуть. Кілька місяців тому, коли почався сезон, фактично, початок 2019 року, то в мене особисто закрадалася думка, що всю обрізку дерев не варто віддавати на комерційні підприємства, а залишити виключно комунальним підприємствам. Поясню чому. Тому що, ну, начебто є з кого спитати, і вони ближче до міської ради, і
Ну, взяти те ж саме комунальне підприємство «Благоустрій» і спитати, чому ви так зробили, або заборонити їм це робити. Ну, значно простіше, ніж приватній структурі. Так. Коли я зайшов у групу Facebook «Озеленення Кропивницький», там є перелік адрес, здається, їх 10, де є проблемні дерева, ось на кшталт того, що ви, які на фото у вас. Угу. Здається, 7 із 10 цих проблемних місць обрізки дерев виконувало КП «Благоустрій», а не приватне підприємство Єлізавета. Ой, то там, ти знаєте, 50 на 50. Ми один час, коли сварилися з Єлізаветою, вони сказали, ми будемо обрізати все, тепер дуже добре. І вони справді десь півроку дуже добре обрізали. Ми приносили фотографії до благоустрою і казали, дивіться, ваші конкуренти обрізають набагато краще. Тобто, але потім воно знову все зійшло на нівець. Може, інших людей наняли, може, ті, що там працювали вже там. Тобто, знову, я скажу, ми дійшли ось до цього нещасного парку Перемоги, це якийсь апогею цього апофеоза, як то кажуть. І це, ну, ясно, що вже треба якось припиняти на законодавство. На давчому рівні, бо, ну, як, тобто для вас це, ну, я до чого веду. Угу. Це не проблема, хто обрізає, там, приватна чи комунальна структура. Яка у вас точка зору сьогодні на це, хто має робити? От якщо мораторій, то однозначно, ну, ніхто не має, а потім? Тут, дивіться, взагалі от парк Перемоги, наприклад, він на балансі в КП «Благоустрій». Взагалі, то це вони мали би виконувати ці роботи, і ми були б раді, якби справді вони їх тут робили. Бо вони наняли приватну фірму, де, знову ж таки, ні одного спеціаліста немає з обрізки. Вони, ну, парк, зелена зона, а там нема нікого, хто знав би, чим відрізняється формувальне обрізання від омолоджувального, і що це взагалі таке. Тому це такий от результат у цього. По парку там вже взагалі був тендер, тобто там не можна було впливати. Там було тендер на освоєння коштів, наскільки я розумію, а не тендер про те, хто більше знається на обрізці дерев. Ну, вже як сформовані просто пропозиції для до тендеру, то, мабуть, там не було прописано, що там досить складна ситуація, вона окремо і там потребує і розмови, і засідань, і програми, тому зараз на даний момент, що ми добилися, щоб просто далі отаке не робили там, ну, вони по осені мали продовжити. Тобто мораторій розповсюджується і на парк Перемоги? Так, да. Попри те, що там є проєкт реконструкції, але це окремо. Вони просто реконструкція, там же, крім обрізки, вони мають робити всі доріжки, там лавочки, освітлення. Нехай цим займаються. Каналізацію це було б, до речі, дуже там потрібно. А от оцю нещасні ці дерева кромсати, там ми домовились поки що до того, якщо ви хочете розчистити доріжки, да, де люди ходять, ну, прибрати сухі гілки нижні. Будь ласка, це ж є формувальна обрізка. Це ж коли формується крона, яка нікому, ну, яка має якийсь вигляд естетичний. Це ж є формувально, тому поки що зійшлись на цьому. До благоустрою хочу вернутись. Як вважаєте, підприємство, можна досягти від них 100% результату, аби, ну, принаймні, до комунальних підприємств у нас не було претензій по обрізці, по тому, як це робиться, аби все було гаразд? Я думаю, що всі повинні давати, і комунальні підприємства, і приватні повинні давати гарний результат по обрізці дерев. Тобто вони повинні виконувати їх згідно правил утримання зелених насаджень. Я не думаю, що для комунального у нас повинні бути якісь більш там інші одні вимоги, а до приватного інші. Я думаю, що вони повинні бути однакові, якісно обрізане дерево згідно правил утримання зелених насаджень. Ну, я дуже сподіваюся на цих спеціалістів, які будуть чи з нашого секунду. Міста, чи тут з іншого. Тут ключове питання на цих спеціалістів. Яка ключова проблема була для і для Єлизавети, і для благоустрою в плані обрізки дерев? Відсутність спеціалістів, я гадаю. Погодитись, я думаю. Де пункт, який говорить, що у благоустрою має бути спеціаліст? Якщо його сьогодні там немає, я теж здивуюсь. Бачите, таке подвійне питання. Навіть в правилах утримання благоустрою, в правилах утримання зелених насаджень, там немає такої норми навіть, що обрізуванням дерев в населених пунктах можуть займатися тільки там підприємства з такими-то там спеціалістами. Ну, цього навіть, ну, немає там. Проблема. Зумієте, так, тому, абсолютно. Можливо, треба вже звертатись навіть до законодавця і до Верховної Ради, або там до Кабінету міністрів, щоб вони просто доробляли ці правила. Справді. Тому що ми зараз вийшли на той рівень, коли місцеві ради, вони бачать цю недосконалість правил. Ось у Києві ж прийняли такий же мораторій, і у Львові. І вони звучать, по суті, теж однаково. На той момент, поки ми не знайдемо спеціалістів, нормальні фірми, які зарекомендують себе, що в нас є такі от спеціалісти і можливості робити нормальну обрізку, до того часу накласти мораторій на будь-яку от цю, ну, формувальну цю доступу, верніше, оцю обрізку. Тобто, це так само вони будуть шукати цих спеціалістів, виробляти правила нові,
собі і вимагати фахової якоїсь освіти, там, володіння якимись знаннями. Там. Добре, я ще раз запитаю, який пункт ви впишете першим в нові правила, які продукуватиме ваша робоча група? Я думаю, це буде ще обговорюватися, але в основному це буде стосуватися цього ж нагляду, щоб спеціалісти дивилися, як воно буде виконуватись, і лише після цього підприємство отримає кошти за виконану роботу. А наявність спеціаліста, дендролога чи ще якоїсь спорідненої спеціальності не буде обов'язковою вимогою до підприємств, які будуть проводити омолоджувальну чи будь-яку обрізку дерев? Я думаю, то треба буде з юристами просто консультуватись, чи можемо, чи є якісь в законодавстві норми, де ми можемо вимагати от такі пункти. Якщо є, то будемо включати. Звісно, якщо немає, не можемо. Це міської ради, чому ні? Це наше місто, наша територія. Якщо буде тендер, то його можна буде просто оскаржити, я так думаю, просто. Фірмі, яка буде подавати документи і не буде мати такого спеціаліста, якщо в законодавстві немає такої норми, я думаю, воно зможе оскаржити таке. Це хороша ідея, да, на цьому можна наголошувати. Виходить, що і проблема у нас від цього виникали, що ми не можемо визначити якість проведених робіт і до сьогоднішнього моменту. Тобто обрізали і обрізали. Вам не подобається? Є багато людей, які скажуть ні. Надія просто забагато на себе бере. Обрізали ось так, і це нормально. Вони теж мають рацію, це їхня точка зору. Чому ні? Правильно? У нас немає фахової оцінки. Як має бути? Звичайно, потрібно, щоб була фахова оцінка. От, можливо, дійсно треба, щоб всі роботи приймав експерт з озеленення. Можливо, навіть треба там окрему посаду в міській раді запровадити, щоб був такий спеціаліст, еколог, наприклад, або там ландшафтний дизайнер. Багато, я думаю, є. КП благоустрою замало, да. Ціле комунальне підприємство. Не завжди ж вони будуть виконувати роботу. Репліку. Тут дивіться, щодо цього, це в нас виходить не особистість, а оцінка. Десь, я не знаю, видно, так? Да? Ось це, наприклад, всухле дерево. Ну, тут же ясно, що щось пішло не так з цією обрізкою, якщо воно всухло. Дивіться, і тут, окрім того, що ми просто якось можемо про це судити суб'єктивно, в нас ще є законодавство, де чітко вказано, що це постанова 559-та, що там не можна зрізати більше як половину крони в дерева, тому що воно отримує харчування за рахунок крони. Ну, це питання чисто ботанічні, чисто біологічні. Гаразд, 30 секунд. Ага. Коли напрацюєте правила, і ми покажемо і громадськості, хай ще мораторій буде діяти, вільніше розпорядження міського голови. Це станеться раніше 2020 року? Я маю надію, що так. Ми взагалі розраховуємо до кінця літа там вже справити. Прекрасно. Давайте на цій оптимістичній ноті завершувати. Ми сьогодні обговорювали одне з рішень депутатів міської ради, на якому вони не проголосували за мораторій щодо обрізки дерев у Кропивницькому. Натомість міський голова підписав розпорядження про заборону таких робіт. Ну і ми всі очікуємо на спільне рішення, на якийсь результат робочої групи, яка має створювати нові правила обрізки дерев у Кропивницькому. Це була тема дня. Дякую, що дивилися.